Наступна задача. Треба варити крана з водяну ванну. Суцвіцю, щоб можна було зливати воду та міняти з водяної вани станка. Суцвіцю нам треба розвернути отвір, обварити поворот і варити кусок труби з різьбою під кран. Варитися це все буде знизу. Знизу просто піздець неудобно. Вон, що робити? Піднімати станка не хочу, перевертати. От і все. Буду якось так справлятися. Thank you.